Ми зараз їдемо з Каролін в одне місце, де можна заплатити один раз і їсти все, що ти захочеш. Are you happy? Yeah. This dos. Мені здається, чи починається дощ, а там маленька ріанга, ви бачите? Щось не зрозуміло, які слова на іншій мові. Їдемо на вечірку. На вечірку, що за слово таке? На паті. До друзів. Гості. І цей дощ знову була ціла неділя сонячна. Класна. А тепер дощ знову. Ось так. Ось такі справи. Але я люблю дощ. Він ніяк не впливає на моє, на мій настрій, тому це добре. To me, money. This is a lot. I said it's 20. No, it's okay, thank you. Yeah, I will bring it for you chocolate. Cheers, everybody! Caro, how are you? Fine. I'm going to sleep my home. Yes. My bed, not toilet. Два, один. Посвято. Все, девочки, у нас есть личный врач. Давай. Капец. Давай. Ну, извините, вы лучше торты почитать. Я в белом халате. Застебные ухо. Нет, врач должна быть. А сюда вы взяли? Бабушка Оля, ты прислала. Да, я его взяла. Это ИИ. ИИ? Да. Там отслежку. Типа есть такой эпизодик якийсь. Ну, маленький. Так что так. Прикольно. Что ты снимаешь? Лиза блогершей была еще с детства. Ола за рулем. Оля, ты водителем работаешь. Да ты что, выпей пикай. Да ты что, снимай.
що, це надо інтерв'ю якесь? Бля, ну якщо мені, я приватним стану домов. Hello! Да, может на неделю, но точно не навсегда. Эй! Всім привіт! Сьогодні збираюсь на першу нашу гру. Тренувальну першу гру, але ці все ж таки хвилюючі трошки, тому що ми не грали дуже давно. Удачі! This is for you. Thank you. Ми вже закінчили першу гру, я їду на моєму велобайку. Наче все пройшло не дуже погано. Мені сподобалось. Насправді мені сподобалось. Мені сподобалась ця енергія, бо я так сумувала за цим всім, чесне слово. Дуже сумувала за цим всім, за цими емоціями. Просто за цим вайбом. Та було круто. І ось такий дінер. Після гри. Кола. І відео на ютубчик. Бомба. Отак от. Отак от. Уже не в місті, да, Дім? Да. Привіт, підписники. Тебе удобно? Удобно? Нормально? Як ти ще забачиш? Ми м'ячик забираємо тільки, коли кажемо, а де Катя? Тоді він надає м'яч. Ну не спрацювало, це ти повинен сказати. Ну да. Давай. Чеп! Де Катя? Де Катя? А де? Катя ще моя бусечка. Прости, Чеп. Так тебе ти не влазиш. А? Ти не влазиш. А так влазиш? Ну, не повністю. Да, отак. Так влазиш? Замечу, що я за цим чоловіком замужем.